Кохана моя Іринко, я тебе дуже сильно люблю. Цей день для нас є дуже відповідальним. Я буду старатися, щоб в цьому житті зробити тебе щасливою. Надіюсь, у нас все вийде. Сонечко, я дуже рада, що я зустріла тебе, що Бог послав мені тебе. Я тебе дуже сильно люблю. Надіюсь, сьогодні все буде дуже класно. Але, в принципі, сьогоднішній день не головне, і головне, що буде потім. Головне наше життя. Дуже тебе сильно люблю.